Доброго дня, дорогі 11-класники! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати із сполуками неметалічних елементів з гідрогеном. Хімія, хімія, улюблена моя, брикетовернацький і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть колір посміхнулася. Це хімія. Хоча, чесно кажучи, сьогодні урок однієї сполуки – амоніаку. І якщо алюміній – це містичний елемент, то амоніак – це найкрасивіша сполука, найтитулованіша за свої неймовірні досліди. Сьогодні буде дуже цікаво. Отже, ходімо вчити аміак. Але перед цим слід два слова обмовитись про домашнє завдання. Минулого уроку ви отримали два завдання – розрахункову задачу і завдання щодо перетворення плюмбум сульфіду в плюмбум сульфат. Давайте звіримо відповіді. В розрахунковій задачі мало у вас утворитися 146 грамів розчину кислоти. А от щодо перетворення плюмбум С в плюмбум СО4 – дуже цікава історія. За допомогою цього перетворення реставрували картини, написані свинцевими білилами. Формула їх – плюмбум СО4. З часом вони темніли через утворення сульфіду. Окисно-відновна реакція, яка відбувається з гідрогенпероксидом, дозволяє повернути білий колір. Отакі справи. А зараз до амоніаку. Формула NH3 не передвіщує нам нічого складного. Звернутись слід до будови молекули амоніаку. І для цього нам, звісно, потрібна буде електронна конфігурація атому нітрогену. Складемо її. Отже, нітроген всього лише 7 електронів, другий період, 5-та група, на зовнішньому рівні 5 електронів, 2С2, 2П3. Пам'ятаєте, як змішувались і вирівнювались електронні орбіталі у карбону? Тобто ми говоримо зараз про гібридизацію. Подібне відбувається і з орбіталями у нітрогену. 4 орбіталі, 1С і 3П, змішуються і вирівнюються, тобто гібридизуються. Утворюються 4 нові рівноцінні СП3 гібридизовані орбіталі. Але на цих 4 орбіталях слід розмістити 5 електронів. 4 орбіталі розташовуються у вигляді тетраедра. Я зараз спробую це продемонструвати. Гібридні орбіталі несиметричні. Розташовуємо 5 електронів. 3 орбіталі одноелектронні, а на одній міститиметься електронна пара – 2 електрони. 3 орбіталі можуть утворювати з атомами гідрогену класичні ковалентні сигма-зв'язки. Гідрогенчик має лише один S-електрон, тому і його орбітальку позначаємо сферою. Тож, що ми маємо у молекулі амоніаку? Перед вами кулестержнева модель цієї молекули. 3 атоми гідрогену, а четверте положення у піраміді займає неподілена електронна пара. Насправді, коли ми працюємо з кулестержневими моделями, ми не бачимо неподіленої електронної пари. Бачимо лише пірамідку амоніаку. Отже, запам'ятайте, молекула амоніаку має пірамідальну будову. До речі, кут близький до тетраедричного і становить 107 градусів. Що ще важливо? Зв'язок NH полярний.
зміщений від гідрогену до нітрогену. Внаслідок цього на атомі нітрогену утворюється частковий негативний заряд, а на атомах гідрогену – часткові позитивні заряди. Полярність зв'язку і кутова будова є передвісниками водневого зв'язку. Молекули амоніаку притягаються одна до одної, причому досить сильно, утворюючи водневий зв'язок. Цей водневий зв'язок чинить суттєвий вплив на фізичні властивості амоніаку. Давайте їх розглянемо. За звичайних умов амоніак представляє собою газ з різким неприємним запахом. Впевнений, що ви хоч раз в житті його чули, бо розчин амоніаку міститься в кожній домашній аптечці і використовується для приведення людини до тями. Так от, аміак добре розчинний у воді. Ні, друзі, він неймовірно розчинний у воді. Це важко повірити, але в декількох краплинах води можна розчинити літр амоніаку. Не вірите? Давайте спробуємо це побачити. Отже, наступний дослід дозволить нам з'ясувати височенну розчинність амоніаку. Для цього нам знадобиться колба. Зверніть увагу, вона закріплена у кільці дном догори. Що б це могло означати? Правильно. Амоніак легший за повітря, тож при отримуванні він підніматиметься вгору. Для добування амоніаку в лабораторії використаємо прилад для отримання газів, а речовини, з яких ми добуватимемо амоніак, це нашатир та гашене вапно. Я спеціально вживаю тривіальні назви сполук, бо ж до систематичних назв і рівняння реакції ми підійдемо трошечки пізніше, а зараз поки що отримуємо амоніак. Звертаю вашу увагу, що амоніак не тільки має різкий неприємний запах, а ще й є токсичною речовиною. Отже, одразу після того, як ми закінчимо отримання амоніаку, прилад для добування газів буде відставлений під витяжку. В прилад для отримання газів засипатимемо тверді порошки нашатира та гашеного вапна. Перед цим змішаємо їх. Та дещо перемішаємо. Оскільки ми хочемо показати розчинність у воді, то зараз вода тут буде недоречною. Отже, суміш твердих речовин засипаємо. Воронка відправляється під витяжку. Реакція відбуватиметься при нагріванні. Але перед тим, як ми приступимо до нагрівання, слід підготувати ще декілька важливих речей. Колеги-вчителі знають, що зазвичай в цьому досліді використовується пробка з двома трубками. Наша система буде трохи модернізована. Ми маємо одну трубку з вставкою із м'якого силіконового шлангу та кран. Якщо кран закритий, ця конструкція слугує піпеткою і дозволить нам внести оті декілька краплин води. Якщо ж кран відкритий, це буде звичайнісінька трубка. Помістимо сюди завчасно декілька краплин води.
Це і буде та вода, в якій розчиниться амоніак. Друга важлива частина – це кристалізатор з водою, у яку ми додамо декілька краплин індикатору фенолфталеїну. У нейтральному середовищі, звісно ж, колір не змінився. Зміну кольору побачимо згодом. Починаємо нагрівання. Спочатку ми прогріємо всю пробірку. Тепер інтенсивніше нагріватимемо ту частину, де містяться речовини. Контролювати амоніак нам допоможе універсальний індикаторний папірець. Змочений водою. Колба поступово наповнюється амоніаком. Увага! Припиняємо нагрівання. Одразу відставляємо прилад для добування амоніаку під витяжку. Колбу з амоніаком закриваємо пробкою із трубкою. Пам'ятаєте, в гнучкій частині трубці маємо краплинку води? Ми впорскуємо цю краплинку у колбу. В цій краплині і має розчинитись аміак. Якщо аміак розчинився, це означає, що в колбі нічого немає. Опустимо кінець трубки в кристалізатор з водою і відкриємо кран. Струмінь води з силою вривається в колбу, утворюючи хімічний фонтан. Зверніть увагу, що маємо не лише фонтан, а й зміну забарвлення. Зміна кольору – ознака хімічної реакції. Зараз будемо розбиратися, що в колбі відбулось не лише розчинення, а ще і взаємодія аміаку з водою. За об'ємом води, яка набралась в колбу, можна оцінити, скільки ж аміаку нам вдалося в колбу попередньо набрати. Отже, амоніак не просто розчиняється у воді, а ще й взаємодіє з нею. Давайте розглянемо, що ж відбулося. Ключовим моментом виступає саме оця електронна пара. Ось наш аміак. Вода, хоча й дуже слабко, але дисоціює на іони. H+, та OH-. Що собою представляє іон H+? Гідроген, втративши один електрон, став іоном. Залишилась одна S-орбіталь, на якій немає електронів. Іон H+ притягується
до часткового негативного заряду на атомі нітрогену. Зверніть увагу. Нітроген має пару електронів. Гідроген має орбіталь, на яку ця пара електронів може бути вміщена. Між ними утворюється хімічний зв'язок. Нітроген ніби поселяє свою пару електронів на орбіталь гідрогену. Ця пара електронів стає спільною. Але це не звичайний ковалентний зв'язок. Визначення. Вид ковалентного зв'язку, утвореного за рахунок неподіленої електронної пари одного елемента та вільної орбіталі іншого, називається донорно-акцепторний зв'язок. Внаслідок такого донорно-акцепторного зв'язку утворився йон амонію. А що ж залишилось від води? Правильно. Використавши йони H+, в розчині утворився надлишок йонів OH-. Саме це ми і побачили під час досліду. Пам'ятаєте, у кристалізатор нижній було додано декілька крапель фенолфталеїну. Вода, що потрапила в колбу, провзаємодіявши з аміаком, утворила розчин амоніаку, який має надлишок йонів OH-, тобто лужне середовище. Про це і сигналізував фенолфталеїн, змінивши забарвлення на малинове. Запишемо загальний вигляд рівняння реакції. NH3 плюс H2O. Оборотний процес утворюється NH4 плюс, плюс OH мінус. У розчині утворилась слабка амонійна основа. Формулу NH4OH не рекомендують до вживання. Правильний запис амонійної основи такий. І хоча зміщення хімічної рівноваги праворуч є досить незначним, все ж достатнім для того, щоб розчин амоніаку виявляв основні властивості. Досліджуємо його хімічні властивості. Основи перш за все реагують з чим? Правильно, з кислотами. Тож розчин амоніаку може реагувати з кислотою, наприклад, з хлоридною. Складемо рівняння хімічної реакції. Вживаємо запис NH4OH для наочності. Пам'ятаємо недосконалість цього запису. По суті, маємо реакцію нейтралізації. Продукт реакції – сіль NH4-хлор. Це йонна сполука, що складається з йонів NH4+, та хлор мінус. Такі солі називають солями амонію. NH4OH плюс H-хлор утворюється NH4-хлор плюс H2O. Якщо це реакція нейтралізації, ми можемо легко її побачити. Знову до колби. В колбі маємо розчин амоніаку і тут уже міститься індикатор. Давайте подивимось, що буде при взаємодії з розчином хлоридної кислоти. Додаємо в колбу трохи хлоридної кислоти. Спостерігаємо реакцію нейтралізації. Фенолфталеїн знебарвився.
Особливість взаємодії амоніаку з кислотами полягає в тому, що ця реакція можлива навіть у газуватому стані. Газуватий амоніак може взаємодіяти з литкими кислотами. Продуктом реакції так само є солі амонії. Українська приказка говорить, що диму без вогню не буває. За допомогою хімічної магії спробую вам довести, що вона таки буває. Внесіть мені магічну кулю. Для цього досліду можна трохи руки й продезінфікувати. Отже, увага на колбу. Я вам говорив, що аміак – це неймовірно магічна речовина. Прибираємо посуд після досліду і продовжуємо вивчати хімічні властивості розчину амоніаку. Ви знаєте, що луги взаємодіють з розчинами солей. Розчин амоніаку також може взаємодіяти з розчинами солей. Складемо реакцію з ферум-3-хлоридом. Ферум-3-гідроксид – нерозчинна сполука. Утворюється осад і ржавого кольору. Ферум-хлор-3 плюс 3NH4OH утворюється ферум-OH тричі – осад плюс 3NH4OH. Хлор. Пропоную вам скласти повне іонне та скорочене іонне рівняння до цієї реакції. Зверніть увагу, що NH4OH – слабка основа. Її не слід розписувати на іони, а ще краще записати як NH3 на H2O. Що ж, друзі, саме час повернутися до питання отримання аміаку. Як же добувають амоніак в лабораторії – і в промисловості. В лабораторії, як ви бачили, використовують солі амонію. Реакцію з лугами вважають якісною реакцією на солі амонію. Давайте складемо рівняння тієї реакції, яку ви бачили при наповненні аміаком колби. Отже, взаємодія наша тира – це сполука NH4-хлор – та гашеного вапна – сполука кальцій OH двічі. Тип цієї реакції – обмін. Утворюється кальцій-хлорид та NH4OH, який в момент утворення розпадається на амоніак і воду. Власне, для цього ми й проводили цю реакцію. Два NH4-хлор плюс кальцій OH двічі, нагрівання, утворюється кальцій-хлор-2 плюс 2NH3 газ плюс 2H2O. Складемо повне та скорочене іонне рівняння для цього перетворення. Солі амонію, зокрема хлорид, добре розчинні у воді. Тому ми записуємо їх в іонному вигляді. Кальцій OH двічі – луг. Теж слід записати в іонному вигляді. Кальцій-хлорид – розчинна сіль. Розкладаємо на іони.
Аміак і воду не розкладаємо. Скоротивши однакові йони, отримуємо скорочене йонне рівняння. Звісно, друзі, цей процес не підходить для промисловості. Ніхто не буде для того, щоб отримувати кубічні метри, сотні, тисячі, десятки тисяч кубічних метрів амоніаку, змішувати сіль амонію з кальцієм-гідроксидом. Навпаки, аміак отримують для перетворення його на солі амонію, оскільки вони є важливими мінеральними добривами. Тому в промисловості для отримання аміаку використовують реакцію його синтезу з простих речовин. Складемо рівняння реакції. Звертаю вашу увагу, що процес оборотний та екзотермічний. Саме тому для оптимізації його, для збільшення виходу амоніаку користуються принципом Ле-Шательє. Реакцію проводять при температурі близько 400 градусів. При нижчій температурі реакція йде надто повільно. Піднімати вище не можна, оскільки це сприятиме зміщенню хімічної рівноваги ліворуч. Натомість бачимо, що сумарний об'єм газуватих речовин праворуч менший, тому реакцію проводять при дуже високому тиску – від 30 до 100 атмосфер. Також застосовують каталізатор. Ну і давайте розглянемо аміак з точки зору окисно-відновних реакцій. У сполуці NH3 нітроген має ступінь окиснення мінус 3, мінімально можливий. Тож природно припустити, що аміак є відновником. Складемо рівняння реакції горіння. Амоніак не горить на повітрі, але може горіти в кисні. Причому продуктами реакцій є газ азот і вода. Доберемо коефіцієнти методом електронного балансу. Починаємо із ступенів окиснення. Ступінь окиснення змінив нітроген. Зверніть увагу, оскільки він праворуч у складі молекули азоту N2, то в балансі слід рахувати на два атоми. N віддав 6 електронів. Також ступінь окиснення змінив оксиген. Він є окисником. Винесемо кількість електронів за риску. Бачимо, що 6,4 можна скоротити. Не забуваємо перевернути числа. Де слід ставити коефіцієнти? Двійку слід поставити перед подвоєним нітрогеном, тобто перед молекулою азоту. Трійку слід умістити перед киснем. Тепер можемо урівняти нітроген. Тут їх 4. Тепер гідроген 4 на 3 – 12. Отже, 6 перед водою. Перевіряємо окисно-відновну реакцію за оксигеном. 6 – 6. 4 NH3 плюс 3 O2 утворюється 2 N2 плюс 6 H2O. Горіння амоніаку – дуже красива реакція. Її можна провести в лабораторних умовах.
Це українська школа онлайн дозволяє навіть переноситись в часі. Перенесемось у 7 клас і подивимось, як відбувається ця реакція. Амоніак може горіти і за іншим сценарієм. Якщо під час окиснення ми використовуватимемо платиновий каталізатор, то продуктом реакції буде нітроген-2-оксид (NO). Часто в завданнях цю реакцію називають каталітичне окиснення амоніаку. Складемо рівняння хімічної реакції. Не забуваємо вказати каталізатор. І саме цю реакцію використовують для перетворення амоніаку на оксигеновмісні сполуки нітрогену з метою подальшого перетворення на нітратну кислоту та амонійні добрива. Пропоную вам самостійно дібрати коефіцієнти до цієї реакції за допомогою методу електронного балансу. Традиційно вкажу один коефіцієнт, щоб ви могли себе перевірити. Застосування амоніаку. Оскільки виробляють його у великих кількостях, то й галузей застосування він має дуже-дуже багато. Амоніак використовують в основному для виробництва нітратної кислоти, для виробництва азотних добрив. Амоніак також використовують для виготовлення синтетичних тканин. Амоніак використовують у хімічній промисловості. І, звісно, амоніак використовують в медицині. Як уже було сказано, розчин аміаку здатний привести вас до тями. Такий він – цікавий і красивий аміак. Але я ще не прощаюсь. Домашнє завдання. Вам пропонується два завдання. Перше завдання. Використовуючи метод електронного балансу, перетворіть схему реакції. Купрум О плюс NH3 утворюється купрум плюс N2 плюс H2O на хімічне рівняння та вкажіть суму коефіцієнтів. У другому завданні пропонується розв'язати ланцюжок перетворень з азоту до азотної кислоти. До речі, цей ланцюжок перетворень називають ще ланцюжком фіксації атмосферного азоту. Отже, друзі, думаю, що ви впораєтесь. На сьогодні все. Зустрінемось наступного уроку. До побачення!